Ми в Києві на запрошення Міжнародного благодійного фонду «Академія української преси». Нас чекає семінар-презентація на тему «Практична медіаграмотність». Що це таке? Давайте подивимось! До виконання цього проєкту долучились різні організації, а саме Академія української преси, Міжнародний фонд відродження, Інтерньюз, Міжнародна організація USAID та багато інших. Семінар-презентацію проводили у Державній бібліотеці України для юнацтва. Для початку я хочу ще раз пояснити, що ж таке медіаграмотність. Отже, це вміння розрізняти і виділяти потрібну, якісну інформацію серед потоку різних телеканалів, газет та інтернету. Потреба у роботі в цьому напрямку виникла вже давно. Багато журналістів зловживають нашою з вами довірою і частенько щось не договорюють або прикрашають інформацію. Поштовхом для створення навчальної програми «Основи медіаграмотності» стала непрофесійна поведінка журналістів, тобто використання неправдивої інформації з інтернету, а також маніпулювання громадською думкою. Виявилось, що легше навчити нас з вами розрізняти правдиву і неправдиву інформацію, аніж змусити журналістів писати правду. Наші зусилля по підвищенню кваліфікації журналістських кадрів, вони напряму не ведуть до підвищення якості журналістських матеріалів. Журналісти продовжують брехати, продовжують маніпулювати громадською думкою, і таким чином вони продовжують в основному свідомо, створювати віртуальний світ, який надто відрізняється від реального світу. Як же ж навчити нас цієї медіаграмотності, спитаєте ви? А дуже просто. Починаючи із садочків та шкіл і аж до вищих навчальних закладів, поступово і вже змалку українці навчаться розрізняти правдиву інформацію, а іншу відкидати. Сучасна людина, вона не беззахисна перед впливом медіа. Я не думаю, що тут є хоч одна людина, яка вважає, що все, що вона читає в медіа, це правда, або дивиться на телевізорі, або там читає в інтернет-медіа. Всі ми з недовірою ставимося до цього і всі ми селекціонуємо медіаінформацію. Можливо, вже зовсім скоро у всіх школах з'явиться новий цікавий предмет – основи медіаграмотності. Він буде не такий, як усі, тому що в ньому можна навіть в ігри пограти. Перший рівень – що таке інформація. От. І перша тема – що таке інформація. Так. Частинкою проекту є перша навчальна гра з медіаосвіти в Україні. Вона розроблена спеціально для загальноосвітніх шкіл. Сьогодні я почула ще одну дуже цікаву думку. Валерій Іванов, президент Академії української преси, сказав, що дитині не можна перекривати доступ до медіа. Виявляється, що діти, у яких немає доступу до засобів масової інформації, опиняються в програшній ситуації. Тобто, крім негативної інформації, вони втрачають ще й багато важливого. По всій Україні проводиться величезна робота на підтримку цієї програми. В садочках вже розпочались перші медіауроки. Приємно, що й програма «Рожеві окуляри» стала частинкою цього проєкту. Уривки наших програм будуть представлені в грі «Медіазнайко». Семінар побачили, книгу та гру «Медіазнайко» теж. З професорами та академіками поспілкувались, час додому. Будемо поширювати медіаграмотність на Львівщині. З Києва спеціально для студії «Рожеві окуляри». Програма триває, не перемикайте.